Новина. Сина президента США, 54-річного Хантера Байдена, визнали винним у порушенні закону про володіння зброєю. Суд присяжних визнав сина президента США Хантера Байдена винним у всіх трьох злочинах, пов'язаних із незаконним володінням зброєю. За всіма пунктами, Байдену, молодшому, загрожує теоретично до 25 років позбавлення волі та штраф у розмірі $750 000. Суд встановив, що чоловік володів вогнепальною зброєю у період наркотичної залежності, а також збрехав про вживання наркотиків, коли купував зброю. Це перший випадок в історії США, коли сина чи доньку президента було засуджено за скоєння злочину. Раніше Джо Байден повідомив, що не помилує свого сина Хантера, якщо того визнають винним у зберіганні вогнепальної зброї. Цікавий, показовий дуже момент, ну, навіть дещо несподіваний, можливо, що саме за це такий серйозний вирок, але виглядає, що... Дивовижно, цим вироком проти Байдена, який кидає на нього тінь, суд забирає політичні аргументи у Трампа, тому що Трамп не може вже звинувачувати судову систему, що вона працює тільки проти нього. Бо якщо вже улюбленого сина чинного президента суд засудив, то це вже не політичний суд. Ну, це не стільки улюблений, скільки єдиний, тому що інший син помер, а донька... З першою жінкою втрапили в аварію, загинули давно. Тобто досить трагічна історія сім'ї Байдена. І в загальних умовах це би викликало більше таку емпатію до цього політика. Так? Тому що Хантер – це такий enfant terrible, да, який весь час батькові якісь трабли приносить. І знаючи історію цієї сім'ї, це дійсно така трагедія. Людина не змогла призвичаїтись до цього світу, соціально не дуже адаптована людина. Чим це вплине на результати? Ось, на жаль, мені здається, що ні. Тому що всі намагання шукати раціональні якісь там доводи, ну, як ви можете казати, що не працює судова система в Сполучених Штатах, що вона працює на Білий Дім, що це Deep State, ось подивіться, ось сина президента. Ні, вам якийсь трампіст скаже, як це другое. Да? Ми з цим постійно стикаємось у нас, коли ми є якісь там політичні суперечки. Прибічники такі, палкі прибічники крайнощів, там раціо не існує. Все, що є, все трактується на користь свого і проти іншого. Всі побачать те, що у Байдена він не зміг там, не знаю, виховати сина, якому вже там 50 років, і так далі. І це буде претензія. А ось той довод, що там система корумпована і працює на Білий Дім, вони будуть підкріплювати це аргументами з судилища над Трампом. Все, і це вони не будуть бачити цих зупинок. Але, мабуть, ми ж швидше і вони, і американська система виборча, вона швидше буде думати не про затятих трампістів, а про тих, хто якось вагається і хто буде більш здатний, ну, гнучко підійти до аргументів. Врешті-решт, важливо, мабуть, що сам Байден каже, що не буде милувати свого сина, що буде його підтримувати, але вирок залишиться вироком і буде виконуватися. І ще один такий важливий момент. А от судова система. Судді досі намагалися не втручатися в політичну ситуацію. Так? Ну, от є така загальна позиція. Ну, у судової влади, у представників от цього напрямку правової системи. От нинішній цей вирок, він може дати суддям, ну, не знаю, відчуття, розуміння зеленого світла щодо Трампа, що от тут от був вирок, це кримінальний вирок, а не втручання в політику. І у Трампа теж є проблеми, які не обов'язково треба трактувати як політику. І значить, зелене світло за винесенням вироків в усіх його обвинуваченнях. Так, це може спрацювати чи ні? Ні, так це не працює. Взагалі, ну, коли кажуть, що судова гілка влади незалежна в Сполучених Штатах, ну, ми навіть не можемо розуміти, наскільки незалежна. Суддя – це фігура, яка...
власне, творить произвол, власне, на власній посаді. І для будь-якого судді американського якісь звинувачення в тому, що хтось може на нього тиснути, це найбільша образа, яка лише може бути. Вони самі себе ловлять на таких моментах і не дозволяють собі їм. Тому що ти втратиш все. Тому оці басманні суди, печорські суди, це ви просто не зможете пояснити американському судді, а на що? Ти фігура, яку всі поважають, а тут ти шістерка чиясь, да, за 3 копійки. Незрозуміло. Тому ні, це не буде впливати на рішення 11 липня, яке буде суддя буде обирати Трампа. Там скоріше будуть впливати ті різкі якісь слова, які Трамп говорив в адрес судді і прокурора. Судді такого дуже не полюбляють і намагаються продемонструвати всім, що так не треба робити і так не дозволено нікому. Угу. Будь ти хоч Трамп. І ось це може вплинути на результати суду у випадку з Трампом. Ну, звісно, не посадять так дуже сильно, але можуть, ну, наприклад, там призначити якісь там роботи на 30 днів. Ну, Трамп знає, як використати подібне. Так, футболки надрукує, попозує для телекамер і буде все намагатися використати на свою користь.